Розбивають стіни, відрізають батареї, а тоді стаються трагедії. В Києві мешканці одного під'їзду висотки сидять без тепла, бо хтось на першому поверсі викупив квартиру, почав там перепланування і руйнує все. Можливо, зробить там магазин. Пожильці на це не погоджувалися і тепер бояться, аби не трапилося біди, адже така троща нерідко закінчувалася катастрофою. Дмитро Литвиненко продовжить. В Олени у квартирі мешкають 12 котів, які понад усе полюбляють лежати на теплих радіаторах. Нині від них тікають холодні. В нас в будинку опалення вімкнули, у мене по цьому стояку опалення нема, батареї холодні. Ось. Я запитала у сусідів, сусіди сказали, що в них також холодно. Сусіди, що лишилися без тепла, йдуть вниз. Ось тут, на першому, хтось вибив стіну, врізався у фасад. Сьогодні робітників нема, дірка забита фанерою, а тиждень тому тут кипіла робота. Сусіди кликали поліцію. Наразі нам потрібно, щоб роботи були зупинені. Робітники втекли, а сусіди побачили тут зрізані труби, теплові й газові. Ми бачили, що усі комунікації, теплові і газові комунікації відключені, відрізані батареї, відрізаний газ і поставлені заглушки там. Київ, район Позняки. 4 місяці тому 5 загиблих через вибух газу. Під'їзд зруйновано. До аварії в будинку міняли лічильники, втрутились у газову систему. У стіні не одне врізання. Під комерцію тут викупили вже 3 квартири на перших поверхах, 3 діри у фасаді. Ось тут роботи поки зупинити вдалося, але поряд майбутній магазин майже готовий. Пані Наталя, 50 років стажу в будівельній галузі, інженерка Київпроєкту, дивиться всередину і жахається, нема опорної стіни. Там був пройом двірний. Ага. А зараз ви бачите, який пройом? Тобто вони повністю на всю ширину кімнати обрали цей пройом. Ну, ми не бачимо ні колон, ні металічних якихось деталей. Ми нічого не бачимо. Ми бачимо просто, що вибили. Йшла вібрація, тому що коли вони все розрушали, це такий шум був, що я не знаю, скільки там децибелів було, це все дрожало. Жінка згадує ще одну трагедію – Дрогобич. Минуле літо – 6 загиблих. Причина обвалення – руйнування тримальної стіни під час перепланування. Сусіди з'ясували, один документ у ініціаторів винесення стін був – контрольна карта від управління благоустрою, а в ній – пункт 5. До початку проєктування отримати згоду власників, співвласників приміщень, інтереси яких зачіпати. Мешканці кажуть, нічого не підписували, ні з ким не спілкувалися. Над дірою у фасаді оголошення з телефоном, як хтось хоче купити приміщення. Дзвонимо туди. Жіночка називає себе представницею власників, готова мені то продати. А скажіть, як можна з'ясувати, чи є тут дозволи на фасад, на вхідну групу, на несучі стіни? Всі дозволи є. У нас всі дозволи є. В принципі, є з сусідами якась домовленість, є якась зафіксована документальна їх згода на те, що тут були фасад, внесені зміни? Думаю, що так. Тому що у нас там 3 приміщення, і всі вже продані, всі вже забрали люди, тому... Жінка каже, саме ту нерухомість продати вже не може. Однак є варіант. Теж під магазин. Поряд. Там уже дерево спиляли. І готуються фасадну стіну знести. Трошки пізніше буде, там через пару місяців буквально. Ще одне буде, да? Я бачу, там, де дерево збито одне. Там теж буде, да? У керівній компанії, що обслуговує будинок, кажуть, теж нічого не підписували, та й права не мають. Вони не власник, лише прибирають. Що тепер робити? Радять мешканцям звертатися до суду, вимагати, аби сусід відновив знищене власним коштом. І це єдиний варіант. Це повинні співвласники будинку звертатись до суду, щоб зобов'язати співвласника також будинку, який це порушив. Не зможе ніхто, крім них, захистити своє житло. 6-й під'їзд, де робітники встигли знести тримальну стіну. Там, де скляні двері та оголошення про продаж. Сусіди вже мають наслідки. Ще ніхто не загинув, втім, уже всіх заливає. Дивіться, 3 дні нема дощу чи 2, а воно ще зливається. Я не уявляю, яка там воронка. От у мене дощ закінчився 2 дні назад. Бачите, у мене капають з двері. Під час робіт через вібрацію мікротріщини в панелях, вважають люди, зробилися макротріщинами. 5-й поверх, а ось і вона, величезна дірка, плита відстала. В керівній компанії кажуть, мабуть,
Потрібна будівельна експертиза, що пов'яже зсув панелей та знесення тримальної стіни. І, мабуть, можна буде висунути претензію про те, куди простіше було зупинити ремонт активними діями, поки ще стіни стояли неушкоджені. Дмитро Литвиненко, Роман Щербаков, програма «Вікна» СТБ.